Наші брати, сестри, партнери, друзі, це все в кавичках, почали брати Україну за горло. Ще війна не скінчилась. Ми щит Європи. Вже не говорять чиновники, до речі, зверніть увагу, не говорять про щит Європи. Я їх, напевне, відучив це говорити. Так ось, кредитори беруть українців уже за горло. І Forbes опублікувало таку діаграму, що пропонує Міністерство фінансів і що пропонують, а це вже не пропонують, а вимагають наші кредитори. І там насправді є цифри, побачивши які, ви маєте зрозуміти, що платити борги не будуть люди, які брали ці борги. Платити не будуть ті люди, які продовжують брати борги. Ну, вони ще у владі, але вони не будуть у владі так довго, ну я так думаю. Тому що там стоїть і 34-й рік, і 38-й рік, і 40-й рік. От сама там крайня дата, яку я бачу, 40-й рік. 2040-й рік, до нього ще 16 років. Якщо вам зараз 30, то це до 46 років Україна буде виплачувати борги. Якщо вам зараз 40, то це до ваших 56 років. А якщо вам зараз 50, то це включно з вашою пенсією. Тому люди, яким зараз 45+, я вже говорив багато разів, особливо не сподівайтесь на пенсійне забезпечення. Особливо не сподівайтесь на те, що про вас хтось потурбується. Тому що кредитори вже наступають Україні на горло. І ніхто не буде нам дарувати всіх тих сум, які нібито вони виділили на свіжий захист. Ну так наші чиновники розповідали, ми щит Європи і нам всі допомагають. Ні чорта подібного, нам давали в кредит. Да, багато грошей просто списують, але значна сума – це кредити. І я думаю, ті відсотки від тих сум великих, які виділені, вони покриють все те списане, яке нам дали. Тобто, ви розумієте, дали мільярд, і дали ще 200 тисяч. 200 тисяч подарували, мільярд в кредит. Але відсотки такі, що оці 200 тисяч доларів, вони швидко перекриються цими відсотками. Тому нам їх не подарували. Нам просто трішечки менші дали відсотки, ніж є насправді. Європейці, американці вміють заробляти. Вони вміють заробляти на всіх проблемах в усьому світі глобально. Вони стали багатими, тому що вони вміють заробляти на війнах. І хто вирішив собі, що це наші друзі, брати, і вони прямо за нас вписались просто так, ви просто помиляєтесь. Сполучені Штати Америки стали мегадержавою саме після Другої світової війни. Вас це нічого не навчило? Вони вміють заробляти на світових війнах. Вони вміють. Телеграм-шопці профілю, там діаграма Forbes, якщо ви можете в ній розібратись.